самого ранку в 6:15 мені подзвонив золотоноший Сергій Марченко і попередив, що до нього в приватну садибу перед хвірткою стоять працівники міліції, так вони представилися, і намагаються його визвати на двір для того, щоб доправити до Черкас на співбесіду. В 7 годин ранку така ж сама ситуація, але в Черкасах відбулася з головою Придніпровської районної організації УНП Ігорем Сичовим. Представник об'єднаної опозиції Владислав Борисюк розповів, що хлопців доставили до Соснівського райвідділку міліції. Там склали адміністративні протоколи, звинувативши їх у хуліганських діях за статтею 173 Кодексу про адміністративні правопорушення – описування паркану в центрі міста. Потім їх доставили до Соснівського райсуду, де суддя Валерій Чупурний присудив хлопцям адмінарешт на 3 доби. Їх переправили в ізолятор тимчасового тримання. Опозиціонери вважають такі дії правоохоронних органів політичними переслідуваннями і будуть боротися із цим. Депутат облради Юрій Громовський обіцяє підняти це питання на сесії. Залякування людей, які, ну, якби вони зробили якесь надзвичайне правопорушення. А це, згадайте, Київський майдан, згадайте підприємців, які ушкодили покриття плити на Майдані, ушкодили. Так, ці ушкодили оцей паркан, який невідомо кому належить. Власник паркана не скаржився на них. 24 травня Ігор Сичов та Сергій Марченко під час акції написали на паркані, яким огородили Соборну площу, «Борітеся, кохайте, права не віддавайте» та «Владу геть». Потім саме на Сергія Марченка напали невідомі, а міліція наділа на нього кайданки. Написи на паркані зникли вже наступного дня. Опозиційного напису на синьому паркані вже немає. Натомість хтось намалював ось цю незрозумілу чорну закарлючку. Її автор, напевне, і досі не покараний. Світлана Пічугіна, Роман Буша, Віка Новини.